Всім привіт на каналі Тимур Одинців ТВ. Сьогодні ми продовжимо розчитати книжку «Тореадор з кусаківки». В попередній серії ми зупинилися на тому, що ми прочитали. Ми прочитали четверту частину голови, яка називається «Розділ останній», в якому історія наша закінчується весіллями. Сьогодні нас чекає друга частина. Сьогодні нас чекає. Сьогодні нас чекає п'ята частина цієї голови. Ну що, поїхали? А потім ми вийшли зі школи, згуртувалися та танцювали навколо Голини Сидорівни. Пішли на річку, тоді в поле, а тоді до лісу і ходили так довго-довго до самісінького вечора і майже нічого не говорили, а просто так ходили разом і не хотіли розлучатися. А тоді в лісі посідали на галявині, калюшка навколо неї. І співали пісень довго-довго, ніхто не викрикував, як то буває. Всі дуже старалися, виходило так гарно, як ніколи. І пісні вибирали всі ліричні, мелодійні, що хапали за душу. І в дівчат по щоках тихлилися сльози, та й не тільки. В дівчат ніхто не ховався, бо чого ж ховатися, як пісня бере за душу. А на другий день було весілля. Ну що вам сказати? Щоб писати це весілля, мені треба було зберегти всю спілку письменників. Скажу тільки, що такого бучного свята в нашому селі не пам'ятали найстаречніші діди. Певно, його і не було зроду. За одним столом сиділо геть усе наше село, та ще пів грузинського села, та ще майже цілий полк солдатів, та ще начальство з району. Це було не тільки весілля, це було свято дружби народів. Гучномовці не змовкали ні на хвилину, і всі тости було чутно, мабуть, аж у сусідніх селах. Дитячий стіл був накритий окремо, і щоб ще того ламинаду ми понапивалися морозива, цукерок та різних грузинських квасів, що понайдалися от пуси. Весілля почали гуляти десь в обід, але ми з Павлушею чекали смерку. Нам для нашого сюрпризу була потрібна темрява, обов'язково. Та що більше розгулювалося весілля, то тривожніше ставало в мене на серці. У колгоспному саду стояв такий галас, сміх і гармидер, що як далі так піде, то на наш сюрприз ніхто уваги не зверне, просто не помітить ніхто. Вихід був один – голосити по радіо через гучну мову, але ні я, ні Павлуша цього зробити не зможемо, бо будемо зайняті. Отже, доводилось у нас таємниці двох невідомих втаємничувати когось третього, бо інакше все могло зірватися. Павлуша зиркнув на мене, потім одвернувся і несміливо пробубонів. Може, Ганю, я махнув рукою, давай. Яка зрештою різниці, треба, щоб хтось просто оголосив, а хто врешті-решт байдужий. Так Грибнючка став учасницею ще однієї таємниці трьох невідомих і нарешті смерку. Ми з Павлушею тихцем, щоб не привертати до себе уваги, вихопили з гам'яного весільного гурту і гайнули додому. Там ми обережненько винесли з сараю свою таємницю, приторочили до багажника, сіли на велосипед і поїхали в поле, що за колгоспним садом, де голо весілля. Погода була чудова, така як треба, і небо чисте, і вітер є, почали запускати не дуже, то легка виявляється ця справа. Хоч запускати із велосипеда, я мчав на велосипеді, стискаючи в руці котушку, а Павлуша біг позаду, підтримуючи його. Аж ось нарешті злетів, знявся і пішов все вище і вище вгору. Кинувши велосипед, я обережно розмотував величезну самоборну пушку. Підбіг Павлуша з кошиком у руках, почав допомагати. Боже, важко було тримати, ну от усе, котушка розмоталася. Ну, підключай, кажу я, а в самого серця, як теляч хвіст, вийде чи не вийде. Павлуша порується біля кошика, руки в нього тремтять, і я навіть сам не сподівався, що буде так класнючо. У темному синьому небі бровито освітився чарівний лихтар. Слава Галини Сидорівні, золотом палали на ньому славу з одного боку. Бажаємо щастя, червоно світило з другого боку, не забувайте нас, жовто примінилось з третього, а з четвертого боку щасливо усміхався чорновусий красень лейтенант абсолютної портретної подібності з нареченим, звісно, не було, але що ви хочете, без натури, по пам'яті сам Анатолій Дмитрович не намалював би краще.
Крівши, мабуть, складали, що то був змайстрований нами величезний коробчастий повітряний змій. Павуша ж з маличку мріє стати льотчиком, мети зміїв з ним полюбили, ого-го. І потім павуша його розмалював фарбами, усю душу льотчика і художника вклав він до змія, а я придумав електрифікацію. Спершу ми думали просто в день запустити, але хіба ж то був би ефект. Запускали на тоненькому двожильному дроті спеціально до району в електромагазин. До нього їздили акумулятори, лампочки від реакторних фарм, виписали в молота та механізатори. Я навіть не думав, що так буде гарно. Тільки на змій засвітився, ми почули когось на мовсах, пролунав дзвінки гребнючий голос. Увага, увага, просимо всіх подивитися небо, увага, увага, просимо всіх подивитися небо. На якусь мить весільний гамір і щук. Запанувала тиша, а потім враз вибухнули оплески, крики, сміх. Молодці, молодці, чули скрізь той галас. Я глянув на Павлушу, усміхнувся і підмигнув. І він підмигнув і усміхнувся у відповідь. Ми були щасливі, наш сюрприз удався. Він світився високо в небі, і його бачило водночас геть усе наше село і півгрузинського. І цілий полк солдатів, і всі гості з району. Ну от і все. Ми прочитали п'яту частину глави, яка називається «Розділ останній», в якому історія наша закінчується весільним. В наступній серії нас чекає шоста частина цієї глави. Але це ми вже будемо для вас читати в наступній серії. А зараз став лайк і підписуйся на канал Тимур Одинці ТВ. До побачення! Thank you.